Щойно закінчилося протистояння Ужгорода і Полісся 2. Рахунок 1-1. З нами Яромир Лобода, головний тренер команди із Закарпаття. Яромире, декілька слів про матч. Складна гра, хороший суперник. Ми готувалися до останньої гри домашньої, звичайно, в режимі тому, що хотіли перемогти і порадувати своїх болівальників. Як складувався перебіг подій, я можу своїм хлопцям лише подякувати, проявили характер. Однозначно це очко нам одне навіть в копілку. Ми показуємо те, що вдома з нами нікому не буде легко. Чи задоволені ви сьогодні грою і результатом? Як складувався перебіг подій, то результатом, в принципі, задоволені. Хотілося, звичайно, перемогти, але це нормально. Грою хлопців, в принципі, теж задоволений. Десь не вистачає нам трошки активності в деяких моментів. Це вже таке внутрішнє, але загалом я, в принципі, задоволений. Другий тайм був набагато цікавіший у виконанні вашої команди, ніж перший. Що ви сказали хлопцям по перерві? Банальні речі, всього-навсього, що ми вірили в те, що ми можемо перемогти такого суперника. Для нас хороший подразник. Хлопці старалися теж показати, що вони нічим не гірші, і вони, для мене вони, звичайно, кращі. У цьому році залишається одна гра. Як налаштовуватись на неї? Хочемо перемогти. Для нас важливо закінчити цей рік на мажорній ноті. Шильга Отамкішин, головний тренер команди «Полісся-2». Як ви сьогодні прокоментуєте гру? На мою думку, вона проходила майже весь час під нашим контролем. Ми були з м'ячем. В першому таймі ми достатньо непогано розгортали гру, шукали простір на флангах, робили подачі. Можливо, не в кожному моменті, де ми могли це робити. У нас була трохи проблема з підбиранням, про що ми говорили з хлопцями в перерві, тому що доволі багато ми випускали суперника зі своєї половини поля, на мою думку. Могли ще більше зробити так, щоб гра була там. У другому таймі, мені здається, ми намагалися більше загострювати. Ми забили гол, який ми заслужили, я думаю, тому що ми тисли на суперника весь матч, ми створили цю помилку, яка призвела до пенальті. Не хочу підганяти під результат те, що ми пропустили другий м'яч, тому що, на мою думку, в нашій грі не так багато чого змінилося. Не можу сказати, що ми розслабилися, що відпустили суперника, але такі моменти трапляються. Останні 15 хвилин – трохи інша тема, тому що так чи інакше на нас це почало впливати, на мою думку. Ми будемо ще передивляти цю гру, аналізувати, але, на мою думку, під кінець було занадто багато хаосу і в рішеннях. І навіть якийсь момент ми втратили структуру, тобто певні мінімуми. З однієї сторони, це нормально, коли молоді гравці на останніх хвилинах хочуть забити гол, і це починає на них впливати. З іншої сторони, нам потрібно це вирішувати, тому що якщо ми хочемо досягати великих цілей, то нам потрібно якомога швидше розібратись з цим, як ми приймаємо рішення, коли відчуваємо тиск.